університету, і це Полтавський університет економіки і торгівлі. І, власне, ми запросили Ольховську Олену Володимирівну, завідувачку кафедри комп'ютерних наук та інформаційних технологій, кандидата фізико-математичних наук Полтавського університету економіки і торгівлі. Тож, Олено Володимирівно, будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановна аудиторія. Дякую за запрошення і пропоную вам поговорити про наш університет, Полтавський університет економіки і торгівлі, а також познайомитися з освітніми програмами, які можуть бути цікаві вам як майбутнім IT-спеціалістам. Полтавський університет економіки і торгівлі – сучасний заклад вищої освіти, що реалізує у своїй освітній, науковій, міжнародній та партнерській діяльності освітні стандарти якісної освіти. Науково-педагогічний потенціал університету представлений потужною командою докторів та кандидатів наук, професорів та доцентів, науково-методичні здобутки яких високо цінуються в Україні, так і міжнародною науковою спільнотою. Полтавський університет економіки і торгівлі – перший в рейтингу в регіоні та серед приватних закладів вищої освіти України. Входить в четвірку кращих закладів вищої освіти економічного спрямування та в п'ятірку рейтингу від Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців галузі вищої освіти. До вашої уваги пропонується більше 20 освітніх програм бакалаврського та магістерського рівнів освіти, детально про які ви можете дізнатися, якщо ви скануєте QR-код, який зараз у вас на екрані, або безпосередньо на сайті нашого університету. Для нашої шановної аудиторії, майбутніх автівців, серед інших, будуть цікаві освітні програми 011 освітні педагогічні науки, що представлено освітньою програмою освітня робототехніка рівня магістр, спеціальність 075 маркетинг, освітня програма інтернет-маркетинг рівня бакалавра та класична спеціальність для IT-галузі 122 комп'ютерні науки, освітня програма комп'ютерні науки, яка представлена в нашому університеті рівнями магістра та бакалавра. Обираючи Полтавський університет економіки і торгівлі, ви отримуєте всі переваги практико-орієнтованого навчання, що включає в себе фахову професійну підготовку з першого року навчання, щорічну практику та стажування в Україні та за кордоном, можливість працювати і навчатися водночас, використання елементів дуальної та неформальної освіти, залучення фахівців-практиків до навчального процесу. Завдяки індивідуальній освітній траєкторії навчання кожен студент Полтавського університету економіки і торгівлі самостійно обирає 25% навчальних дисциплін. Серед них понад 100 дисциплін загального вибору, які формують софт-скіли, а також широкий вибір професійних дисциплін, які формують ваші хард-скіли. Не менш вагомими є і наші складові навчального процесу. Це сучасні дистанційні технології навчального процесу, новітня матеріально-технічна база, яка постійно оновлюється, міжнародні можливості, програми стажування, мобільності, проходження практики, доступна вартість навчання та гарантії гнучких умов сплати за навчання, фінансова підтримка наших здобувачів – це безкоштовне навчання з конкурсним балом 190 і вище, стипендіальні програми, преміювання студентів. Полтавський університет економіки і торгівлі – надає студентам IT-спеціальностей унікальну можливість поєднати теоретичні знання з практичними навичками у сучасній індустрії IT-галузі. За останні роки освітня програма IT-спрямування активно розвиває саме практичну складову забезпечення освітнього процесу. Завдяки налагодженій тісній співпраці з стейкхолдерами, здобувачі освітньої програми мають можливість здійснювати практичний досвід, працювати над проектами та проходити стажування у провідних IT-компаніях регіону та здобувати безцінний досвід роботи з реальними проектами
та готуватися до викликів сучасного ринку праці. Практична підготовка студентів у Полтавському університеті економіки і торгівлі є невід'ємною частиною їх навчального процесу. Вона надає студентам можливість отримати реальний досвід у вирішенні завдань, з якими вони зіткнуться у майбутній професійній діяльності. Цей підхід сприяє покращенню їх навичок, розвитку креативності та вміння швидко адаптуватися до змін в індустрії. У сукупності саме практична спрямованість навчання відіграє ключову роль у формуванні висококваліфікованих фахівців, готових до викликів індустрії комп'ютерних наук у сучасному світі. Сучасна IT-інфраструктура робить навчання у Полтавському університеті економіки і торгівлі привабливим для молодих людей, які прагнуть реалізувати свій потенціал у сфері інформаційних технологій та є надзвичайно потужною базою для проходження практики. Студенти у Полтавському університеті економіки і торгівлі мають унікальні можливості отримати практичний досвід та реалізувати свій потенціал у провідних компаніях індустрії IT. Програма практики надає студентам можливість її проходження на посадах IT-фахівців з подальшим працевлаштуванням. Також студенти нашого університету отримують цінний досвід та навички у сфері протидії кіберзлочинам. Це стало можливістю завдяки нашому партнерству в цьому напряму з відділом кіберполіції у місті Полтава. Значна частина студентів вже під час навчання працює за фахом у провідних компаніях, займаючи посади фронтенд-розробника, бекенд-розробника, UI-UX-дизайнера, розробників та тестувальників програмного забезпечення. Будучи студентом Полтавського університету економіки і торгівлі, ви матимете підтримку викладачів, які є фаховими спеціалістами, які працюють безпосередньо в IT. До навчального процесу залучені провідні IT-компанії України шляхом викладання лекцій та можливості проходження стажування. Освітні програми дозволяють оволодіти сучасними IT-технологіями та мовами програмування, отримати навички 3D-моделювання та проєктування, стати професіоналами в програмуванні пристроїв та додатків. Протягом навчання на освітній програмі IT-спрямування у Полтавському університеті економіки і торгівлі ви навчитеся розробляти та моделювати програмне забезпечення, тестувати його, розробляти веб-застосунки, розвинути креативні підходи до вирішення задач програмування та проєктування програмного забезпечення. У нашому університеті галузь робототехніки є однією з перспективних та активно розвивається. Завдяки поєднанню передових технологій, інноваційного підходу та творчого потенціалу наших студентів та викладачів, ми здатні створювати та вдосконалювати робототехнічні системи, що знаходять застосунок в різних сферах діяльності. Наш університет дає унікальну можливість студентам поглиблено вивчити цю динамічну галузь, розвивати власні проекти та реалізувати їх у співпраці з відомими компаніями та науковими установами. Пропоную вам переглянути відео та зануритися в атмосферу, яка панує в Полтавському університеті економіки і торгівлі. Полтавський університет економіки і торгівлі щороку допомагає здобути освіту майбутнім фахівцям та професіоналам, кожен з яких робитиме вклад у розвиток та майбутнє України. Це вдається завдяки тому, що студенти ПУЕТ здобувають якісну освіту європейського рівня в Україні. Привіт, мене звати Валерія. Я студентка Полтавського університету економіки і торгівлі. Зараз знаходжусь у Литві та навчаюсь в Шаляйському державному університеті прикладних наук за програмою обміну Erasmus+. Пробувши вже тут 6 місяців, я з упевненістю можу сказати, що мій рідний університет дотримується європейських стандартів якості і освіти. Практикоорієнтованість дозволяє студентам поєднувати роботу за спеціальністю, яку здобувають, та навчання.
Привіт, ми брати Віктор та Володимир. Ми навчаємося в ПИТІ комп'ютерні науки на 5-му курсі. Завдяки практико-орієнтованому навчанні ми маємо можливість навчатися та працювати за професією. Ми вже 4 роки працюємо не лише з українськими замовниками, а й вийшли на європейський та американський ринок. Усіх вітаю, мене звати Яна. Я навчаюся на 2-му курсі за спеціальністю «Готельно-ресторанна справа» в Полтавському університеті економіки і торгівлі. Одним із основних пріоритетів освіти в університеті є практико-орієнтованість. Тому я вже 2-й рік поспіль проходжу професійне стажування в Туреччині в мережі готелів «Delphin Hotels and Resorts». Завдяки міжнародному стажуванню вдосконалюю практичні навички та знання іноземних мов і отримую гідну грошову винагороду. Важливою складовою навчального процесу є формування лідерської парадигми та особистісний розвиток кожного студента. Всім привіт! Мене звати Негода Марина, і я випускниця Полтавського університету економіки і торгівлі у 2021 році. Завдяки ефективній роботі в студентському самоврядуванні, участі у клубі «Лідер» та постійному написанні та реалізації найкрутіших проєктів, у 2021 році я стала учасницею програми стажування молоді в Апараті Верховної Ради України. І вже в тому ж таки 2021 році, після успішного проходження стажування, я стала співробітницею відділу розвитку персоналу управління кадрів Апарату Верховної Ради України. Доступ до понад 2000 дистанційних курсів дає можливість отримувати якісні освітні матеріали у будь-який час, з будь-якої точки світу. Усім привіт! Мене звати Катерина. А мене Олександр. А чи знаєте ви, що ставши студентом Полтавського університету економіки і торгівлі, можна навчатися з будь-якої точки світу? Ось, наприклад, я навчаюся у Віденському національному університеті та також навчаюся на факультеті юриспруденції у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Завдяки дистанційному курсу, дистанційним технологіям, все стало можливим. Дистанційні курси – це саме те, що потрібно сучасному студенту. Ціла купа інтерактивів, за допомогою яких можна швидко здобути нові знання. Тож, якщо ти хочеш навчатися у 2 університетах одночасно, обирай ПУЕТ та його дистанційні курси. Сучасні, оснащені новою необхідною технікою та обладнанням аудиторії, спортивні комплекси, лабораторії та навчальні центри забезпечують студентам комфортні умови для навчання та саморозвитку. Більше про спеціальності, освітні програми та спеціалізації на сайті вступника. Обираючи свій кар'єрний шлях, пам'ятайте, що IT – це потужна та динамічна сфера. Фахівці IT-галузі мають, по суті, унікальну можливість працювати віддалено та високий і стабільний рівень доходів. Якщо маєте питання щодо вступу, чи бажаєте замовити індивідуальний день відкритих дверей в Полтавському університеті економіки і торгівлі, пропоную скористатися контактними даними, що зараз у вас на екрані, а також запрошую доєднатися до наших соціальних мереж. В Полтавському університеті економіки і торгівлі анонсований день відкритих дверей на 20 квітня. Запрошуємо всіх бажаючих! Супер, дуже дякуємо, пані Олена. А є в нас серед абітурієнтів питання, і воно звучить так: куди за кордон можна поїхати на практику від університету? Дякую за запитання. Дуже цікаве, дуже таке питання. Так, наш університет має широку і розгалужену мережу, де можна проходити стажування, практики. Зараз на освітній програмі комп'ютерні науки перебувають на навчанні за програмою Erasmus+, в університетах Литви, Словаччини, Італії, наприклад. Це ті проекти, які ми реалізуємо зараз. А так, на інших освітніх програмах і в інші країни, це і Туреччина, наприклад, і інші країни з різними проектами. Дякую. Супер, дуже дякуємо. Чи правильно я розумію, що навчання у вас також відбувається в офлайн-форматі, і студенти безпосередньо ходять на пари в університет?
Дуже дякую вам за запитання. Дійсно, так, ми реалізовуємо навчання в офлайн-режимі. Всі студенти у нас відвідують заняття в аудиторіях. У нас побудовані і обладнані укриття, які є повністю пристосовані до проведення навчального процесу в умовах повітряних тривог. Але ще є у нас така фішка, є можливість студентів, які перебувають за кордоном, чи хвилюються, наприклад, за свій стан, можуть доєднуватися до пар до занять в дистанційному форматі, але все-таки ми позиціонуємо, що у нас формат навчання дійсно офлайн. Ну і тоді наступне питання щодо цього, чи є гуртожитки, якщо приїхати так з інших міст, чи вони обладнані з безпечними приміщеннями, бомбосховищами тощо? Дуже дякую. Так, звісно, є гуртожитки. Гуртожитки обладнані відповідно всім, відповідають вимогам, які необхідно для того, щоб студенти себе комфортно в них почували. Є генератори, які в разі, якщо немає світла, вони відповідно живлять і гуртожитки, і навчальний кампус університету відповідно. І що саме дуже зручно, гуртожитки у нас розташовані поруч з університетом. Тобто студентам не потрібно навіть їхати, користуватися транспортом, а безпосередньо все це знаходиться дуже поруч, і студенти дуже за короткий час можуть бути в університеті. Супер, дуже-дуже дякуємо за презентацію університету, за цю бесіду, за відповіді на наші питання. Я нагадую, що це був Полтавський університет економіки і торгівлі.